голуба 3 рази в дзьобок. А тепер кожний голуб цілює голубку 5 разів в дзьобок. Так, тепер голубка цілує голуба в плечі. Як живо. Як вийти достояти, то в шию. А тепер кожний голуб має поцілювати свою голубку в пупець. Так, всі поцілювали? Добре. Так, голубка напереді, голуб ззаду. Пішли половинці, тепер один за другого. Так, пішли з бійку. Добре, так трохи в другий бік. А тепер легенько присіли і пішли так само. Ага, присіли. Це кишки голубить, бо ногод не присісти. Зеньку сідай, що ти стоїш? Так, все, дякую, пішли далі. Кожен свою. Але в другий бік, голубка справа, голуб зліва. Так. Голуб напереді, голубка ззаді. Кожна голубка бійде свого голуби на плечі. Декся трохи возити. Голуби підтрясайте, ловіть за ноги, бо вони не попадали. Зеньку не продився, Зеньку дай. Добре, пішли. Добре, дякую. Тепер наоборот. Голубка напереді, а голуб ззаду. Каже, голуб легонько виліз на свою голубку. Вилазіли. І махають весело ногами. Голуби махають ногами. Я не вірю, каже, голуб виліз на свою голубку. За що має бути? Я вилазіли бігом. То 3 тріпцьонькі голубки, то не лізьте. Так, добре, дякую, пішли по колу. Голуби в коло, голубки по колу. Одів один бік, другий в другий. Так, зараз кожний голуб скидає свій правий капець на середину. А голубки дивляться на той капець. Ви не попутати. Так, водійте в торбу санішки, мешти. Голубки, пішли по колу. Голуби вийшли з кола на одній нозі танцюємо. Вийшли, голубки в коло. Так, голубки, скидайте свій правий капець і бувається в капець голубів. А свої капці лишайте голубам. Кожний голуб підлетів до капці голубки і вбувся. Так, побувалися, пішли по колу. Так, голуби, живенько побувалися, пішли по колу. Хто є, пішли по колу. Речі, додають Франківську на легкій базарі, знаєте? Подають, що хочуть. Це так, на п'яні базарі, бо храми і всі. Голубки не тиснуть. Як добре, то беріть собі. Так, всі поміялися, всі. Що на гості сядуть цирки на дротах. Так, пішли по колу. Так, все, дякую голубкам, голубам перебудете легенько. Так, пішли далі. Так, пішли далі. Так, голубки, весело полетіли туди.
до хати привезти своїм голубам щось поїсти, а голуби в коло. Голуби в коло пішли. Значить, шановні голуби, вам це таке легоньке файне завдання. Ми глибоко поважаємо нашу кухарку, вона нас годує. Ми їх десь любимо, вона з нами на весіллі. А ти зараз привезти сюди кухарку голубам. А ще одна кухарка є, так? Так, голуби поцілювали цю кухарку, так і. 3 рази в цьому. І підкинули 3 рази, файно. Так, голубки з голубами полетіли. Парі. Кожна голубка годує свого голуба. Дзьобка в дзьобок. Так, я не вірю, голуби годували. Голубки годуйте голубів. Так, дуже добре. Так, а зараз хай голуб бере свою голубку на руки, танцює з нею. Так, досить добре дивитися, що відбирати. Так, крутиться на місце. Так, дуже файно. А зараз другий бік. Так, добре, дякую голубам і голубкам. Пішли далі. Так, голубки в коло, голуби по колу. Голуби полетіли за тазиком з водою. Так, голубки зловили оператора і 3 рази його поцілювати. Тому що цим око дивить. Так, живенько голубків, йо. 3 рази поцілювати його. Ловіть, добре не займись. Не пилуться всім. Всі там стане його. Я не казав об'єктив, а файно губи. Не пилується, гадіть. Так, кади голос свою голубку полетів. Значить зараз, аби я вас не спинів, не казав хто як. Кожен голуб має помити свої голубці ноги. Не капці, а ноги, розувайте, файно мачайте. Не пилуйте по одному. По одному. Кожен голуб має вещі колін. Ноги. Так, забирай спідниці і мої ноги, вещі колін. Так, штанки підтягайте штанки. Так, дуже добре. А тепер кожна голубка має помити плечі кожному голубові. Забираємо сорочки. Так, плечі помили. Це не має значення директор, не директор, голова колгоспу, бухгалтер, не бухгалтер, прошу. Кожна голубка помила плечі. Так, голубки коло, а голуби помиті не знайшли вусатого. Вусатого зараз всі в палаці, його підкинули 3 рази, а потім кинули в той тазик. Так, зловили вусатого, 3 рази підкинули, а потім в тазик. Я вам підкажу, ловіть. Так, добровільно. Від воду, а не від єврика тазика. Так, легонько в тазик, легонько.
присіли. Місце, ступиці. Так, голубки, чиї голубиці зловили, прошу. Це якась драбина пестре Бреста. Так, пішли голуби, пішли по броду з ту драбину. Ложіть на слуп, не збийте. Так, добре, пішли другі пішли. Так, кожна має бути на тім. Прошу. Так, прошу, голубки, сідайте, то що? Так, голови в бачеті, бередо не перещіпали. До драбину вбили. Так, не обійматися нема чого. Ще трохи вниз заїхали в купу. Так, пішли далі. Так, слідуючи. Добре, дякую, пішли по колу. Так, голуби, зараз забирайте цю драбину і свободу. Ви підете за смаком, а голубки йдуть за старостом. Лише недовго. Вона сама піде. Я з вами чесно. Розкладати хто має? Так, голуби, зловили смаку і підкинули 3 рази, бо вона пам'ятала, що вона на цілі сліда смаком. Та не ще була цільована, ще й підкинули. Все, файно дати інсулації. А староста де? Староста впився? Так, пішли по колу. Голуби в коло, голубки по колу. Голуби зробіть більше коло. Голуби в один бік, голубки в другий. Так, голуби присіли. Кожна голубка стає коло свого голуба. Так, все не постійте, то мусите зробити. Значить, зараз кожна голубка закидає перша праву ногу на голубу і на плечі, а потім ліву. Вилазим, кожна голубка вилазить на свого голуба, ноги наперед. Так, молоді на плечі, а старші на крижі. Так, бігом повилазили, живо. Живо буду кешку тримати. Так, голубки вилазіємо, живо. Тут палатка висока, можеш вилазити. Так, танцюємо голуби разом з голубками. Голубки махайте руками. Махаємо руками, ногами, чим бачите. Що ж, шановні голуби, голубки, ми дякуємо вам за цей прекрасний танець. Вас забрали в гурт цей диплом, бажаємо щастя, здоров'я, всього саме найкраще. А зараз голубкам дозволимо голубот провести туди, на обіч. Вже дивіться, ми ці скарбучини.
А зараз, звичайно, танець для наших голубів і голубок. Танець по заказу. А ну принесіть, покажіть туди. Мені нащо коші? То в вістрі там почечі плете коші. Нема. Хто? Я не знаю, як йому кажуть, я не знаю, що там плете Якщо коші. не знає, Кожний вівторок то несе треба говорити. по 15 кошів на базар. Оце, А як чесно хочете сказати, коші, то зачекайте до вівторка. чесно сказати, Жане, молодий чи... то Я не знаю. скутиш. Ні, то з бучечі. Слухай, то чого ти прийшов в неділю, на вівторок ні, а що ще То зачекайте до вівторка. Як ви прийде вівторок, чекайте, ви чекайте. Бістрі правильно. ще довше чекайте. А я чого всі сварю? Я балакаю. То хто ще йде сюди? З тобою, Василю. Зо мною? А я що гроші віддаю? А? Я що віддаю, що до мене Як ти самого віддаєш був? нікого, то не ти. Коротше, частина. Я теж вмію говорити, і дуже багато. Я вмію. Так. Василь з того боку, я з цього боку. Я ж мене. Кожен тяжмені, бо Василь не має що кобилі їсти дати. Не дивіться, бідолаха, ти вже закрив. Хоче, а я шменю вся коря. Три кобилі. Чуть-чуть, я відки знаю. Севі. Тихо. Василю. Ще на склад. Ще Майк. Ще Майк. Вже на склад. Ти не пропускайте, вже ж не Я думаю, що варто. Як молодим вже там, то варто. Як він то варто. варто. Хлопці, не варюйте!